З ГПЗ, з усіх районів, вони збираються, наприклад, тут вживають спиртні напої. А от дивися, от я потрутаю, є не прохож. Ви будете тут стояти? Буду. Довго? Поки не впісаюсь. Ты сам не козер. Где ваш начальник? А, это вы начальник? Дядька. Идите нахер. А, ты дядька. Что ты мне сделаешь? Блядь, заяц. Блядь, сами гребем. Где начальник гребет? А все подчиненные, блядь. Пол, грязу, блядь, цілую, блядь, і мента. Ти за так відповідай. Йоп, твою душа, комать. Командир. Командир. Присядьте, будь ласка, я вас прошу. Уїбися і не чіпай. Присядьте, будь ласка. Блядь, не чіпай, бо зараз, вон. Ще 5 хвилин я потерплю. Да, ви тут ляжете всі трупами. Всі отут, хто? Не відповідає ментам всіх положок. Я зроблю переворот ментовців. Ви мені не вірите? Хлопці, вам вот істинний хрест. Правою рукою так застити. На мать вашу йоб. Блять, правою перехрещуся. Прикрути. Тебе нахер. Я тобі серйозно кажу, ментяра. Чи поліцай. Шмаємо його представити. Кажуть, такий-то, такий-то визиваю. Я сказав. Як ми скажемо, що визиваю, невідомо хто його держав. Та ти нахуй, блядь, і не пизди, блядь, хуйньою не займайся. Він начальник? Так. Да. Він такий є самий дубуйоб, як я, нахуй. Бо мене сьогодні посади на його службу. Дім. Він такий самий є дубуйоб, як я. Дім. І ви є всі дубуйоби, блядь. Ви, ти не займаєтеся. Чим треба? Ти не трасися. Бо тебе, блядь, як в'єбо нахуй, то і жив не будеш. Як звати? Вадів. Я тебе поважаю. І вибач. Будь я ласка. Трісну, то зараз реально масло. Ну, трісниш, то трісниш. Я щас собі вичав. Я щас собі вичав, ти просвітка. Ти щоб зі мною за двері, щоб не вносити. Ой, братцю. Так би впав, звичайно. Ой, братцю, ой, кренделю ти. І нікого не боявся. І я не боюся. Значить, ти козел, якщо ти не боявся. Ти сам є козел. Патрулюючи по вулиці Дубнівська, в районі там перехрестя вулиць Кологосна, здається, це вже майже в селі Підгайці, до нас звернулися водій і пасажир автомобіля, які здійснили якби екстрене гальмування, тому що перед їхню машину раптово вискочив з темноти от чоловік, як вони потім з'ясували, побачили в стані алкогольного сп'яніння. Це якби сталося недалеко від нас, від нашого патруля, тому вони до нас підійшли, якби привели цього чоловіка. Ось він при розмові з ними грубив, виражався нецензурною лайкою, так само ображав і працівників поліції, на зауваження взагалі не реагував. Ось тому ми його доставили в Луцький відділок поліції для встановлення особи, потім в наркодиспансер для ослідування настало алкогольного сп'яніння. І зараз на дану особу буде складений протокол за статтею 173 дрібне хуліганство, а також за статтею 127 частина 3 порушення правил дорожнього руху пішоходами в стані алкогольного сп'яніння. Він відмовився проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння, але за ознаками лікар-нарколог визначив середню ступінь алкогольного сп'яніння. Тобто це нормально так випив. Дана особа керувала транспортним засобом, в якому відсутній задній номерний знак. Також він здійснив бігін на увімкненим сигналом аварійної зупинки пропускного. Ми прослідували за ним дане подвір'я, зупинили. Як виявляється, він перебуває з явним ознаком алкогольного сп'яніння. Також
не пред'являє нас жодних документів, стверджує, що їх в ньому немає. Пред'являйте документи, будь ласка. Тоді ми вас затримуємо. Викладіть міст ваших карманів. Не дай Боже, тут діти пробігають. Ну так, да. Час ночі, чи два. А хто? Нічого ні. Вже ми сьогодні два їздили. Ну чого ви відвертаєтесь? Де ви працюєте? Ну так. Да. Ніде? Кладайте міст ваших кишень на капот. Опель Фронтера камуфльований непонятним камуфляжом зимнім. З українськими номерами АС-8-10-АТ. Але це ліві номера. Внутрішні кармани. Номера від БМВ. 318. Давайте зараз проведемо вогнев огляд. Чим я маю відходити? Руки з спини. Ага, поняв. Пальців замок. По фото. Замок пальців. По фото, знаєш? Руки за спину. Візьміть руки за спину, я проложу пухневий огляд. Викладайте весь міст карманів. Штани, курточка, все. Кладіть на капот. Все, кладіть на капот. Що в кармані? В кармані. В кармані. О, серйозно? Ви не шуткуйте такими речами. Руки замок, пальці. Пальці замок. Ноги. Замок пальці. Замок, отак. Дивіться, от. Долоні видивіться. Старший інспектор світіс. Ми з вами стоїмо, тримання руки не тримаємо. Все. Ви сказали, що будете стояти? Так я тут стою. Посвідчення дійсно? Так. Збирайте. Де мені? Ви можете забирати? Ні, нічого не буду забирати. Куди машину? Коня давай. Куди? Ні, Олександр, ми вам скажемо. Куди? Я не знаю. Зараз прийде з нами на пенсіонер. Чуш, там була штука. Яка? Звідки ви бачили? Там була 1000 гривень. Ні, не бачу. Ні, бакс. Дивіться, от. Я не знаю. Все фіксується на камеру. На відеокамеру. Я... Все, добре. Збирайте. Я не буду збирати. Пропоную вам пройти огляд за допомогою технічного засобу «Драгер» на місці тут, в присутності свідків, представників громадської організації самооборони. Погоджуєтесь пройти зараз, продути? Якщо відмовити, що буде? Я вам пропоную, маєте право відмовитись, маєте право продути. Так? Ні? Ми ж хочемо змінити тій країні щось, а не водити один одного. Ви погоджуєтесь пройти? На місці? Ні. Погоджуєтесь приїхати з нами до медичного закладу? Ні. Волинського обласного наркодиспансера для погодження? Ви усвідомлюєте, що відмова – це дорівня тому, да, що да, я знаю. Згідно пункту, я відмовляюся всього. Згідно пункту 2. Я знаю. Да, да. 5. Ви зобов'язуєтесь пройти на вимогу працівника поліції? Ну, на вимогу. На вимогу. Я вам ставлю. Воно серце нас починає вже боліти. Нічого. Якщо у вас буде зле, ми викличемо швидку. Ви усвідомлюєте, що санкція чи диспозиція статті 130 передбачає відмову також. Неважливо, чи ви перебуваєте, чи ні. Якщо ви відмовляєтесь, вас буде складно адмінпротокол за відмову. Усвідомлюєте? Да. Тобто ви відмовляєтесь на місце проходити їх? Да. Свідки чули? 6 ранку на годиннику. Ми зараз знаходимося на вулиці Кравчука. За даними патрульних поліцейських, це авто має підставні номери. За реєстраційним номером це мало бути BMW. Як ми бачимо, очевидно, що це зовсім авто не тієї марки автомобіля. Водій за підозрою патрульних поліцейських перебуває в стані алкогольного сп'яніння. І що найцікавіше, є діючим працівником батальйону «Світязь». Ну, що, хлопці, що буде? Слідчий Бон, Луцького міського відділу. Звати вас? Олександр Горович. І що ви зараз будете робити? Будемо розбиратися з приводу машини, з приводу, що як водій, як їхав, як я зупинив, і все. Зараз більше нічого не скажу. Якщо вас затримали, то вже будьте людиною, а не починаєте впадати ще нижче. Який ти правильний. Добре, все, хлопці, давайте мене говорити, давайте мене працювати. Йдемте, я у вас пояснення беру, скажу того. Ви хочете складати акт, я все... Ну, складайте. Підпис особи, ознайомлений з місцем, часом розгляду справи. Відмовляєтесь, так? Зрозуміло. Підпис про те, що вам ознайомлено
зміст протоколу, будете ставити? Ні. Відмовляєтесь. Підпис про отримання тимчасового дозволу, будете ставити? Відмовляєтесь. Все. Даний автомобіль буде затриманий на арешт-майданчик на Ківерцівську 34, так як знаходиться на території України не по закону. Тобто даний автомобіль був переданий на схід для антитерористичної операції, а так як на заході зараз немає антитерористичної операції, автомобіль знаходиться незаконно тут. Тобто ніяких документів даний водій не пред'явив і буде затриманий. Потім будуть доносити начальник чи командир світиця, буде доносити документи по автомобілю. Вам роблять зауваження якесь? Відійдіть, будь ласка. Шановний відійдіть, почекайте, як це так? Свої повноваження. Прочитайте. Згідно чинного законодавства. Згідно чинного законодавства. Ну, так розкажіть мені, хто ви такий і для чого ви взагалі тут присутствуєте? Я зараз на порушення громадського порядку в місті Луцьку. А ви його порушуєте. Та ну. Розкажіть мені, будь ласка. Ви його порушуєте. Ви знаходитесь в нетверезому стані. А як ви визначили? Я чую заповідь. Та ви що? Якщо освідуйте буде мене, будь ласка, для зв'язку з чим? Зараз, будь ласка, ви пройдете драгі? Не маєте права. Я питаю, ви пройдете драгі? Не маєте права. Ви будете затримані для складання матеріалів по статті 173. Знаєте, що таке? 173 не канає мені. Як не канає? Це ми вже будемо встановлювати, чи канає, чи не канає. Є свідки, які засвідчують, що ви... Не покора? Ви висловлювались до мене? Висловлювались. Не цензурно. Це не лайкою. Не бачу я це. Це знято на відеокамеру. Добре. Давайте, походимо, будь ласка. Руки за спину, пальці в замок. Долоні може не... Пальці в замок. Отак, пальці в замок. Ні, ви мене не ламаєте. Я нічого не ламаю, я провожу портне воду. Все добре. Документів на... Пройдете на місці алкотестер, чи вас треба вести наркодиспансер? Наркодиспансер? Заскучим. Дістаньте посвідчим водія. Заскучим, мене треба вести наркодиспансер. З вашої вчини хуліганських дій. Ходімо. Мужчина, я не знаю, я не вчиняв нічого. Чого ви мене ламаєте? Ви мені скажіть, пожалуйста. Ну і що ви мене заламали? Заскучим. От скажіть, пожалуйста, чого ви мене заламали? Ага. Поясні мені, будь ласка. Давайте мені, будь ласка, адвоката. Це вам зараз перестали. Добре. Це не вам стали. Це я, амба. Ну і що далі? Ну і що далі? Ах, офігенні ви, пацани, нові. Ви ж написали, що чіплявся до громадян. Отут потерпілі. До кого я чіплявся? Прочитайте, що тут пише. Матеріальну школу не заподіяно потерпілому. Аби було заподіяно, тоді вказується потерпілий. Аби ви комусь порвали курточку. Ну чіплявся я до когось? Я поясню. Ну чіплялися. Ну так до кого? Так напишіть. Отут потерпілий. Чи свідки напишіть мені, будь ласка. Віталій Мирославович, вам ще раз говорю. Потерпілий вписується в протокол тоді, коли заподіяна матеріальна шкода. Почекай. Якщо матеріальна шкода. Це протокол про адміністративне правопорушення, не про кримінальне правопорушення. Громадянину, мені роз'яснено обов'язки. Стаття 53, 55. 55. Яка? Роз'ясніть. 55 статті. Ну роз'ясніть, на відеокамеру. Конституції України. 56-ту. Роз'яснюйте. Дайте, слухаю вас, Владимир. Почекайте, ви ж маєте щось сказати мені. Я за вас повністю. 59-ту. Ви... 59-ту. Ознайомлюйте. Так, я за вас повністю ознайомлюю. 63-ту. Як це? Ви не знаєте? Статті 268. А де не просто, що я маю її знати на пам'ять? Як це ви? Я вас ознайомлюю. В комунальних обов'язках ви маєте мені. Отуди я маю підписатися, ви мені маєте її роз'яснити. Не кричіть, я вже оголоду. Як вас звати? Віталій Мирославович. Так, Мирославович, прочитайте ще раз ось тут, що написано. Прочитайте. Роз'яснено його права і обов'язки, передбачено статтями. Вам роз'яснено. Прочитайте. Вам роз'яснено. Працював до патрульної поліції
працював вчителем фізкультури. В простій, звичайній школі, 11-й річці, загальноосвітній, повній. Був вчителем фізкультури, ну і як почалося, це вже з Криму почалося, навіть не повістка, а позвонили мені вечором, сказали, що потрібно з'явитися в військомат. Ну, спитався, чого, сказали, що певно заберуть в армію. Ну, не вагаючись, зібрав на слідуючий день рюкзак і поїхав. Тільки був такий трохи смішний, як сказати, інцидент. Мені позвонили і сказали, що потрібно з'явитися. Кажу, добре, на скільки годин? Мені сказали, на 8 годин. Ну, я сказав, не з'явлюсь на 8. Спитались, чому? Кажу, в мене автобус приїжджає в 10 годин. Він каже, то ви скільки приїде? Кажу, приїду пів 11. І приїхав пів 11, і зразу в 11 годин мене забрали служити в 24-ту механізовану бригаду. І потім після пройдених курсів, навчання, нас з липня місяця відправили на схід України. І можна сказати, по цим самим питанням я прийшов в патрульну поліцію міста Луцька, щоб змінити ставлення наших громадян. Вийшли закони такі, що вони суперечать один одному. Там пишуть в одному законі, що транспортний засіб треба затримати, в іншому, що в моментах не треба затримати. В одних пишуть, що треба виписувати штраф, в іншому треба попередження виписувати. Тобто вже все лягає на плечі, можна сказати, патрульного вирішувати. Тобто не сказали чітко, в такій ситуації діяти так. Суд не дуже дослухається, багато є випадків, що суд каже, а де свідки, а де там. Тобто суд не довіряє поліцейським. Сказати чесно, ну, змінилося ставлення до життя. Зовсім інше ставлення до того, як був на сході. Я подивився, як живуть люди там, як тут, до чого віднесли, ну, до чого довели їхні стосунки. Дуже змінило ставлення до всіх оточуючих. Ну, не скажу, що в мене були такі негативні ставлення, але були, як сказати, такі випадки, що в людях розчарувався. Не дуже вірили в людей, а зараз почали більше вірити. В людей і в своїх силах. Тобто я теж не знав, куди я йду, але пройшовши схід, я, як сказати, зважив свої за і проти, і так само, як були випадки, що вже пущався життям, що були такі три випадки, що вже все думав, що не вийдемо, ми майже були в оточенні в Лутугіно, це було 30 серпня, як виводили війська з Луганського. З батальйоном Айдар ви були, так? Да, з Луганського аеропорту, ми в складі 24-ї бригади на чолі з командиром бригади виходили. Тож думав, що ми не вийдемо, ну там нас вдогонку йшли гради. Так само потім ми були в Дмитрівці, нас обстріляли смертями. За ці пару секунд дуже пролітає, можна сказати, все життя перед очима. Згадуєш все, що зробив не так, згадуєш маму, тата, що де є причини, може, як був деколи в молодості, ну, нечемний. То все згадуєш, потім зразу думаєш пробачення, що так сталося, ну, але дякувати Богу, вернувся, все, подякував, попросив вибачення, що типу, ну, поняв свої помилки. І зараз стараюся виправити і всім доказую, що, як сказати, не можна бути байдужим до своєї країни, бо Україна, ну, це є дуже прекрасна країна і треба, як сказати, її берегти. Крім нас, її ніхто не збереже. Я сказав би, 80% людей бачать, що йдуть зміни, але оцих 20%, можна сказати, на них дуже негативно впливають. Вони показують це все, що можна зробити, що ви не вірите, це вводять обману. Так само судді тим користуються. Не раз це доказує, не одна скасована постанова. Людина визнає, а суддя скасовує ту постанову. Тобто цих, можна сказати, 20% багато на що впливає. Саме велика проблема в нас, ну, проблема в українців, те, що ми дивимося на когось, що ви як сусід, а що я так не можу. Тобто, якби ми почали перше на себе дивитися, а не дивилися на сусіда, тоді і почнеться змінювати країна. Не так зараз, як
виписуєш постанову на когось, а що ти на нього не виписуєш, що той стоїть там. Тобто людина просто підписала все, ми б не затримали на наш час і пішли б штрафувати іншого. Це найбільша така проблема в наших людях, що вони дивляться на когось, а на себе не звертають уваги. І знову ми зустрічаємо світанок із патрульними поліцейськими. Ніч була дуже жорстка і насичена. Не порушуйте закон.